Вітаю! З вами Фаїна Василенко. Зараз розповім про те, що на часі. Росіяни не полишають спроб захопити Авдіївку. Для цього не шкодують ані людей, ані снарядів. Надання військової допомоги від США відтерміновується, а Україна та Німеччина підписали угоду про гарантії безпеки. Про це і не тільки. Далі у випуску. Збройні сили відходять з позиції «Зеніт» на південно-східній околиці Авдіївки. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський. Рішення ухвалили задля збереження особового складу та покращення оперативної ситуації. Військові переконані, позиція «Зеніт» не дасть армії РФ стратегічної переваги та не змінить ситуацію в межах Авдіївської оборонної операції. Нині, за словами військових, туди стягнули 15 тисяч окупантів. А на місце розбитих підрозділів підтягують нові. Про таке розповів пресофіцер 3-ї штурмової бригади Олександр Бородін. Хоча ми нанесли серйозні ураження двом бригадам, проте їм дають постійні придані сили, постійно. Тому вони продовжують бій. Тобто ураження особового складу дуже велике, але їм постійно підтягують резерви. Тому, на жаль, зменшення застосування особового складу, сил та засобів поки ми не бачимо. Росіяни ж, аби захопити місто, не шкодують ані людей, ані снарядів. За словами бійців 3-ї штурмової бригади, окупанти 24/7 обстрілюють Авдіївку з артилерії та реактивних систем залпового вогню. Скидають на місто по 60 авіабомб. Тут безперервно тривають штурми на бронетехніці та навали ворожої піхоти. Віднедавна в хід пішли фосфорні снаряди. Воїни показали кадри з коксохімічного заводу в Авдіївці. Через обстріл там спалахнули цистерни з мазутом. Отруйний смог шириться всією територією заводу. Життя військових – найголовніше. Так прокоментував ситуацію довкола Авдіївки президент Володимир Зеленський. Я детально розумію, що відбувається, на контакті з нашим військовим керівництвом. Я не буду говорити, які вони нові підходи застосовують. Їх завдання – робити все, щоб захистити, перш за все, наших людей. Ситуація критична, ціна бездіяльності Конгресу величезна. Бої за Авдіївку прокоментували в Білому домі. За словами координатора Ради нацбезпеки Джона Кірбі, місто ризикує опинитися під контролем російських окупантів саме через брак артилерійських снарядів в українських військових. Поповнити їхні запаси могли б Сполучені Штати, каже Кірбі, але Конгрес досі не схвалив нове фінансування допомоги Україні. Росіяни продовжують тиснути на українські позиції щодня. Авдіївка може опинитися під російським контролем. Значною мірою це відбувається тому, що в українських військ на місцях закінчуються артилерійські боєприпаси. Російські війська зараз досягли українського укріплення в Авдіївці і починають долати українську оборону. Ціна бездіяльності Конгресу величезна. Допомога від США знову на паузі. Надання 60 мільярдів доларів відтерміновується. Палата представників Конгресу США, не проголосувавши за документ, пішла на канікули до 28 лютого. І хоча Сенат схвалив відповідний законопроєкт ще в понеділок, аби документ набув чинності, його має схвалити Палата представників та підписати президент Джо Байден. Він неодноразово наполягав, допомогу треба схвалити терміново. Нездатність підтримати Україну в цей критичний момент ніколи не буде забута. Джо Байден – президент США. Натомість у Держдепі США заспокоюють, для демократичної країни норма, коли не все і не завжди залежить від глави держави. Так і з питанням допомоги Україні. Процес іде, хоч і повільно. Про таке заявив представник Держдепу США Даніель Сайзик. А от від моменту, коли Палата представників проголосує за пакет, до виділення самої допомоги пройде мало часу. США, за словами Сайзика, мають можливість діяти ледь не одразу. Президент України Володимир Зеленський і канцлер Німеччини Олаф Шольц підписали договір про співпрацю у сфері безпеки. Згідно з угодою, Київ впродовж наступних 10 років отримуватиме від Берліна по 7 мільярдів євро щороку. Про таке лідери двох держав заявили під час спільної прес-конференції. За словами українського лідера, лише так, зміцнюючи зв'язки між союзниками, можна убезпечити демократичні країни від невмотивованої агресії, з якою довелося стикнутися Україні з боку Росії. Окрім того, таку ж безпекову угоду Зеленський підпише вже завтра з французьким колегою Макроном в Єлисейському палаці. Першим, нагадаю, гарантом безпеки України стала Велика Британія. Двосторонній безпековий договір британський прем'єр Ріші Сунак та український президент підписали місяць тому в Києві. Пакет для України, зокрема, включає допомогу у сфері безпеки, постачання техніки, підтримку оборонно-промислової бази, обмін розвідданими та навчання українських збройних сил. Число відмінусованих українськими збройними силами росіян перевалило за 400 тисяч. Скажете, якось замало для 146-мільйонної країни? А от і ні, навіть в їхніх масштабах. В Росії лише 50 міст з населенням, що перевищує кількість ліквідованих в Україні окупантів. Себто через одного диктатора з карти РФ міг би зникнути цілий Бєлгород або Брянськ, чи, до прикладу, Якутськ і цілих 2 Пскова. І сьогодні в Росії заявили про смерть Навального. Про це повідомила Федеральна служба виконання покарань. За їхньою інформацією, все сталося у виправній колонії номер 3 Ямало-Ненецького автономного округу. Пишуть, що Олексію Навальному після прогулянки начебто стало зле. Він втратив свідомість. Тюремники нібито вжили всіх необхідних реанімаційних заходів, але позитивних результатів вони не дали. На смерть російського опозиціонера відреагували світові лідери. Так, генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що всі факти повинні бути встановлені, а Росія повинна відповісти на серйозні питання. Президент Латвії Едгар Ренкевич лишив твіт, цитую: «Щоб ви не думали про Олексія Навального як політика, він був тільки що жорстоко убитий Кремлем». Кінець цитати. Нагадаю, Олексій Навальний перебував за ґратами з 2021 року. В серпні минулоріч у справі про екстремізм його засудили до 19 років позбавлення волі. Та навіть перебуваючи у в'язниці, Навальний закликав росіян протестувати проти обрання Путіна в день виборів у березні. Польські фермери заблокували вже 6-й пункт пропуску на кордоні з Україною – це Краківець Корчова. Про це повідомили в Держприкордонслужбі. На в'їзд до України нині очікують майже 2000 вантажівок. Ситуація на кордоні може загостритися ще більше, адже з 20 лютого поляки погрожують заблокувати всі пункти пропуску. Нагадаю, головна вимога протестувальників – це повна відмова від безмитної торгівлі з Україною та закриття українсько-польського кордону для вантажівок. Це були всі новини на часі. Не забувайте вподобайки, коментарі та підписатись на YouTube-канал «Ми – Україна». Будьте з нами!